Особистий рекорд зіркового черкаського баскетболіста, місце черкаської спортсменки у трійці найкрасивіших людей планети та світові підкорення із черкаським відгуком. Вікка Спорт підбиває підсумки листопада. Цьогоріч він видався багатим на гучні здобутки з черкаською пропискою. Добірку найважливіших подій склали для вас мої колеги. Їм слово. Фігурний тріумф. У трійку найкрасивіших людей планети цього місяця потрапила черкащанка. Йдеться про місцеву спортсменку Вероніку Посенко. 16-річна атлетка здобула бронзову нагороду на чемпіонаті світу з бодібілдингу серед юніорів у Будапешті. Дівчина виступала в категорії фітнес. Ця категорія складається із двох раундів – довільна програма і позування. За словами тренера черкащанки Михайла Кислякова, бронзова медаль Вероніка стала єдиною для української збірної на цих змаганнях. Новий особистий рекорд встановив наприкінці листопада вихованець баскетбольної школи МАВП Святослав Михайлюк. Високий ігровий показник він продемонстрував у чемпіонаті НБА. Це найсильніша баскетбольна ліга планети. У матчі проти Атланти Михайлюк захищав кольори Детройт Пістонс. Команда черкасця здобула перемогу з рахунком 128-103. Святослав провів на паркеті рекордно для себе 31 хвилину та набрав 5 очок, віддав 4 передачі та втілив 2 перехоплення. Усе за одного фолу і втрати. Нині команда Михайлюка Детройт Пістонс посідає 11-те місце у східній конференції. 12 медалей Кубку України здобувають для Черкащини вихованці місцевої спортивної школи «Вулкан». Їх бійці виборюють на рингу у Рівному. Там цього листопада відгримів Кубок України з кікбоксингу «Вако». За медалі боролися діти, юнаки та юніори. Участь у змаганнях взяли більше 1000 учасників із 24 областей України, а також Польщі, Білорусі, Литви та Молдови. У заліку черкасів 4 перших, 4 других та стільки ж третіх місць. До змагань кікбоксерів підготували тренери Юрій Зубов, Олександр Литвиненко, Василь Патрус та Євген Ткаченко. Бійцівська міць. Черкаські брати-боксери Юрій та Дмитро Майдакові провели 2 яскраві бої в російському Санкт-Петербурзі. Усе у межах турніру «Королі нокаутів». Для обох черкасців поєдинки стали другими у професійній кар'єрі. Старший брат Дмитро оформив перемогу. Черкаси здолав по очках 36-річного Карена Аветісяна у ваговій категорії понад 76 кілограмів. Зазначу, на свій переможний поєдинок Дмитро чекав 5 годин. Готували обох боксерів у Києві. Додам, свої перші професійні поєдинки брати Майдакові провели минулого вересня в Німеччині. Тоді обидва святкували впевнені перемоги. Легкоатлетичний рекорд міжнародного масштабу. Його на екваторі листопада встановив черкаський паралімпієць Олександр Дорошенко. Усе у складі національної збірної України з легкої атлетики. Наші спортсмени обстояли честь держави на чемпіонаті світу. В активі черкасця Олександра Дорошенка 2 срібні нагороди та рекорд Європи зі штовхання ядра та метання спису. Загалом українська команда вибрала 27 нагород, із яких 11 золотих, 8 срібних та 8 бронзових. У загальнокомандному заліку національна збірна посіла 5 місце серед 117 країн світу. Також вітчизняні атлети встановили 24 рекорди та здобули 25 ліцензій для участі у Паралімпійських іграх в Токіо. Світова першість на чемпіонаті із самбо. Черкащанка вибрала золото на змаганнях зі спортивного та бойового самбо. Спортсменка Анастасія Сапсай посіла перше місце серед чоловіків і жінок із цього виду спорту. Чемпіонат проходив протягом 3 днів у Південній Кореї. Уже в завершальний день змагань українці здобули 2 нагороди. Серед чемпіонів – викладачка кафедри спеціальної та фізичної підготовки Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля та майстер спорту міжнародного класу Анастасія Сапсай. Дівчина боролася у фінальній сутичці в категорії понад 80 кілограмів та впевнено впоралася з білоруською Марією Кондратєвою. Додам, це дебютна медаль світової першості у черкаської спортсменки. Напередодні Анастасія двічі ставала чемпіонкою Європи в Мінську 2017 та Афінах 2018. Також отримала цьогоріч титул переможниці других європейських ігор у Мінську.